смачно та небезпечно. В одному зі львівських фастфуд-кафе 22 людини невдало поласували кебабом. Із важким харчовим отруєнням їх доставили до лікарні. Усі подробиці швидкої інтоксикації далі розкажуть мої колеги. У той день Ростислав разом з друзями гуляли Львовом. Зголоднівши, вирішили поласувати запашною шаурмою в закладі швидкого харчування в центрі міста. Проте на додачу до обіду отримали не надто приємний бонус – бактерію сальмонели. На смак він був звичайний, нічого підозріло, все було нормально. Тобто вже на другий день, з самого ранку, почались недуги, тобто дуже сильна головна біль, висока температура під 39, яка не збивалася. Дуже сильні болі в животі, і буквально кожних півгодини, тобто біганина в туалет. Тобто було дуже погано, дуже важко. У перший день хлопець вирішив не звертатися до лікаря, думав, минеться. Проте на наступний ранок стан хлопця погіршився. Тоді ж його госпіталізували до інфекційної лікарні з важким кишковим отруєнням. Троє його товаришів також втрапили на лікарняне ліжко. За останні 4 дні до лікарні звернулися понад 20 людей з важким токсичним отруєнням. Всього звернулося 22 пацієнтів, 20 з них були госпіталізовані, 2 були відпущені на амбулаторне лікування. Стан пацієнтів на сьогоднішній день більшості вже покращився, з значним покращенням. Аналізи зазвичай проводяться при поступленні в таких випадках. Попередні результати висівається сальмонела. Жодних коментарів від закладу отримати не вдалося, адже харчівня міцно закрита на замок. Опісля спалаху у горе-заклад завітали працівники Держпродспоживслужби та лабораторного центру з інспекцією. Від побаченого у ревізорів не залишилося жодних сумнівів, що джерело інфекції кишить саме на кухні цього фастфуду. Там єдиний тільки туалет, як для персоналу, так і для відвідувачів. Там немає цеху холодних закусок. З 6 працівників, які працюють на даному об'єкті, тільки було 3 особисті медичні книжки, з яких в 2 був претермінований медичний огляд. Не було маркування розділочного інвентаря, тобто ціла куча недоліків, так би мовити, які однозначно могли послужити причиною до того спалаху. Дивно, що він стався зараз, а не раніше. Наразі у лабораторії досліджують проби, відібрані на кухні закладу. Результати будуть відомі за декілька днів. Проте через недбалість кухарів харчівні нині на лікарняному ліжку перебувають більше 20 людей. Та чи відповідатимуть за це власники і кухарі фастфуду, побачимо згодом. Оксана Павлишин, Роман Бучко. Правда тут.